Ну тут не вылезли 100%. Дивись. О, кусок трассы немає. Вальнули. Це що, бетер, да? Це бачу, вони коло на КАМАЗі в'їбали. Ну, знаєш, чимось. Та ти що, диви. Диви, яка отдача була, що... Один цей, давай галок подивити. Галок, ти бачиш, а у мене три цепи снимали, яку я ставлю. Та ти що, їбать. Приїхали, зачитали. Ковши з собою взяли.